6 вересня близько 23 години на розі вулиць В'ячеслава Чорновола і Ротондівської сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів Audi Q7 та Volkswagen Passat. Як стверджують свідки події, водій Audi не надав перевагу в русі і здійснив зіткнення. За кермом перебувала жінка, у автівці у неї була малолітня дитина. На щастя, обійшлося без жертв. На відео видно, що водій автомобіля Volkswagen отримав ушкодження. За словами свідків, його ушпиталили. З анонімних джерел стало відомо, що для водійки Audi це вже не перше ДТП. Вона і до цього створювала аварійні ситуації на дорогах. У 2020 році сталася аварія біля прохідної Сміламарш за її участі. Тоді водійка теж не впоралась з керуванням і влетіла у припарковане авто. Цього разу Volkswagen пощастило менше. Як стверджують мешканці, що живуть біля Феніксу, перевищення швидкості на цій ділянці дороги не поодинокий випадок.